Дитяча Біблія. Нагірна проповідь. Заповіді блаженства. Євангелія від Матвія, глава 5, вірші з 3 по 16. Одного разу Ісус піднявся на гору, сів там, і коли підійшли до нього учні та народ, став навчати їх заповідями блаженства. Проповідь, яку Ісус сказав до народу, називають також нагірною проповіддю. Вона записана у 5, 6 та 7 главах Євангелія від святого Матвія. Нагірна проповідь – основа вчення Ісуса Христа. Разом із 10 заповідями, які Бог дав людям за часів Старого Заповіту, нагірна проповідь є важливим путівником нашого життя. Тому прочитаємо її майже повністю з Євангелія від святого Матвія. «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони спадкують землю. Блаженні жадаючі та прагнучі правди, бо вони насичені будуть. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони названі будуть синами Божими. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, як будуть ганьбити вас і гнати, і усіляко неправедно лихословити за мене. Радійте та веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так само гнали й пророків, що були перед вами. Ви – сіль землі. Коли сіль втратить силу, то чим насолити її? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що викинути її геть, щоб топтали люди. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І запаливши свічку, не ставлять її під посудиною, але на свічник. І світить вона усім у домі. Отак нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного».